Вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас черговий випуск нашої дискусійної платформи в рамках проєкту «Спорт Медіа Клаб Дніпро» Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області. І сьогодні ми знов вам презентуємо і будемо вас більш ретельно знайомити з нашими провідними спортсменами. Сьогодні у нас дійсно один з наших провідних спортсменів паралімпійського руху. Сьогодні з нами багаторазовий призер і чемпіон багатьох змагань, а багаторазовий призер паралімпійських ігор Антон Коль. Ми вас вітаємо, Антон, у нас гостях. Дуже приємно те, що ви до нас завітали. Дуже вам дякуємо. Дякую за запрошення. Да, нещодавно повернулися з Паралімпіади, і ви нам про це безумовно будете розповідати і відповідати на питання наших спортивних журналістів. Я нагадаю, що партнер нашої програми і нашого проєкту «Дніпровський клуб Січ» на Довбуша, благодійний фонд сприяння 25-й повітряно-десантній Січеславській бригаді, 9-й телеканал. Збираємо кошти на засоби радіоелектронної боротьби у боротьбі з нашим агресором. QR-код на ваших екранах. Інформаційна довідка. Антон Миколайович Коль. Український плавець, багаторазовий призер літніх паралімпійських ігор. Майстер спорту України міжнародного класу. Бронзовий призер паралімпійських ігор 2016 у Ріо-де-Жанейро. 50 метрів та 100 метрів на спині у категорії С1. Срібний та бронзовий призер чемпіонату світу 2013 та чемпіонату Європи 2014 року. Дворазовий срібний призер чемпіонату світу 2015 року. Триразовий бронзовий призер 200 метрів вільним стилем, 100 метрів на спині, 50 метрів на спині чемпіонату Європи 2016 року. Багаторазовий срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор в Токіо та в Парижі. Ну, я знав, що я мав вигризати в нього ту сотню. Навіть я їжджу на візочку і я відчуваю це, що я можу більше відвідувати більшість локацій нашого міста. І якщо створити вільний простір, то кожна людина буде себе почувати гідно і робити, і, не знаю, створювати будь-які ідеї, і від того буде дуже велика користь. Я знаю дуже багато ідейних людей з інвалідністю, які можуть змінити не те, що місто, а в цілому і країну. У мене був друг і наставник, який мене навчав в тому, і саме через це я пішов в будівельний заклад навчатися. Я дуже був різностороннім, і мені подобалась і музика, і собаки бійцівські. Я розводив підбулів стофашистських. І я малюванням займався. Я з кеселем плавав в Дніпрі дуже часто. І на одній доріжці, і разом окремо, і російські військові ходили. Я кожного разу виїжджав на візку, і мій візок нюхала собака на взривні вещества. Була вихователька, була жінка. І це дуже було дивно, коли жінка виховувала 30-40 хлопців. Мені треба бути, перш за все, на крок попереду від того соціуму, від тих умов, яких мені сьогодні утворила моя держава, моя країна. Всесвітню, можна так сказати. Дуже було, ну, так трошки боязно щодо, ну, по-перше, це був захід перенесено. І дуже хотілося виступити, бо ти розумієш, що ти готувався. Ми звичайні люди, ми не якихось там, знаєте, там надземних таких неприземлених людей, до яких важко потрапити. Ні, ми відверті до спілкування. Ну що ж, ми будемо починати. Перше моє питання, Антон, ваше враження від цієї Олімпіади. У вас золото і срібло, ось ми бачимо медалі. Бронза. Перед вами бронза і срібло. Да. Хотілося б золото, безумовно, але ми чекаємо, так, і будемо сподіватися, що воно ще прийде до вас. Але в цілому враження від цієї Паралімпіади для вас особисто? Ну, мої враження, звичайно, вони захоплюючі. Я дуже радий результатам, яких здобув, здобуткам тим, що мені вдалося здобути на Паралімпійських іграх у Парижі. А, звичайно, я повністю радий і задоволений тим, що маю. Звичайно, можна завжди можна краще. Але були деякі там питання чи не питання, не знаю, настрій. Дуже багато моментів було, і, можливо, і завадило якось краще трішечки проплити, ніж вважалося. Ось, і тому так вийшло, як вийшло, і сталося дуже навіть непогано. А що ці за моменти? Ти можеш нам розказати?
Ну, трішечки було для мене незвично з приводу басейну стартового, коли дуже-дуже мало було часу саме адаптуватися до нього, щоб розуміти, треба відчути воду. Взагалі басейн, сама конструкція, це був портативний басейн, я вперше таке зустрічаю в своєму житті. Тобто він був механізовано зроблений і зібраний. І туди набиралася вода, і якось трішечки незвично. Ну і по-перше, там ми всього адаптацію проходили, мені вдалося, не дивлячись на те, що ми приїхали завчасно до Паралімпіади, але я там проплавав десь в тому басейні рази два, десь два рази. І мені того мало, щоб зрозуміти, яка відчути, яка саме вода, як відчути. Тобто, а там, де ми возили, тобто це три басейни, де ми їздили перш ніж почати стартувати. Для мене то було важливо, бо мій старт був саме в перший день. І взагалі то для мене було нове. Бо зазвичай я стартую в другий або третій день, тобто якось встигаю налаштуватися, подивитися, адаптуватися, зорієнтуватися в цілому. А тут так все швидко сталося, що, чесно кажучи, я був дуже здивований, що взагалі воно все так трапилось. І коли я плив, то я добре відчув різницю. Тобто вже коли навіть проплив, мені було дуже добре зрозуміло різницю в усьому тому, що відбувалося саме в той момент зі мною. Ну, як говорять, що футбольне поле, що басейн, що легкоатлетичне ядро, вони однакові для всіх спортсменів. Але ж ти хочеш сказати, напевно, про те, що різні спортсмени проходять адаптацію по-різному. Для когось це нормально, для тебе ні. Правильно? Звичайно, звичайно, так. У кожного, ну, хтось переживає навіть простий переліт, і йому треба декілька діб, щоб відійти. А комусь треба більш тривалий часу перебувати в басейні, щоб відчути і якось проплисти свій результат, який напрацював протягом цього свого часу. Антон, ми пишаємося тим, що ти завоював срібну та бронзову нагороду. Це дійсно, я оговорився на початку, я дійсно дуже хотів, щоб ти виграв золоту медаль, ми вболівали за тебе, бачили на екранах, як це відбувалося. Але давай відверто, от, скажи нам, будь ласка, якщо б ти навіть пройшов адаптацію, все було б гаразд, ти звик би до цього басейну, чи зміг би ти обігнати цього поляка? Клятого. Ні, ну не клятого, він теж молодець. Він дуже гарно працює. Але... Він трішечки за вищого. По-перше, він перейшов до мене з третього класу, з С3. Більш легкого, скажімо так, так? Ну, він менше, в нього менше вади, ураження, ніж у мене, і тому, звичайно, він може більш робити саме вправо через грибок води, і, тобто в нього шире. В моєму класі то неприпустимо трішечки, але він чомусь там. Це по-перше. Це так, щоб ми вже не робили діалог з того. Він пливе значно швидше за мене. Результат, який я здобув срібло, не є мій найкращий насправді. Ну, через те, що можливо, от я ще повторюся, було ж все ж таки складно з приводу адаптації, навіть італійцю, котрому також потребує часу, щоб адаптуватися. Тому теж конкуренту, так? Так, ми конкуруємо дуже багато років, і так трішечки виходить у нас. Ну, я знав, що я мав вигризати в нього ту сотню, бо сотню я готую дуже потужно і завжди кайфую від тої дистанції. Полтіннік – це, звичайно, для мене дуже складно, і скільки на протязі усієї моєї кар'єри, саме дистанція 50 метрів для мене чомусь щось не так. Важко дається? Важко дається, і саме через старт, або ну, якось не так. Тобто там теж я проплив не свій результат. А ти не пробував змінити дистанцію, допустимо, ну, на 50 метрів, а 200 метрів? А я пливу 200 метрів на чемпіонаті світу, просто а на Олімпіаді? На Паралімпійських іграх не розігрується така дистанція. А більш довгу дистанцію не пробував, так? Ні, то чого? Ні, саме на змаганнях, на міжнародних змаганнях я проплив 200 метрів, взяв золото і встановив рекорд, який стояв
ізраїльтянин тоді встановив, він 10 років десь тримався. Так, так, ми це пам'ятаємо, але у 400 метрів ти на змаганнях пробував чи ні для себе? Ні, то так чисто для себе я на тренуванні більше пропливаю, але на змаганнях немає такої дистанції. Ну, якби ставили, я проплив би точно, я проплив. Можливо, потрібно спробувати перейти на цю дистанцію? Будемо чекати, подивимось. Дуже часто багато змін. І в плаванні, і взагалі в паралімпійському русі кожного року щось нове. То ви з тренером вже вирішите. Я думаю, що наші журналісти, мої колеги запитають про тренера, я питаю життя. Ну, у мене все ж таки питання не про спорт більше, а ось про життя, як кажуть. От, ну, зрозуміло, що паралімпійці, виступаючи на змаганнях, в першу чергу вони і прославляють країну, завоюючи медалі, але в принципі, навіть не знаю, як у першу чи ні, все ж таки, у першу чергу вони ще й показують людям, країнам, як ставитись треба до людей з якимись вадами здоров'я. Ось, до тих, хто потребує ось цієї інклюзивності. От, і у мене запитання. Ось вже багато років і з Дніпра є люди, які завоюють медалі. Так, вас нагороджують. А ось, ну, наприклад, за останні 10 років, от, ось якщо взяти ось такий термін, чи для людей з особливими потребами, ну, ти ж виходиш на вулиці і так далі, щось змінилося у кращу сторону, ось для людей з особливими потребами. От безпосередньо, наприклад, на прикладі Дніпра. Знову таки, ми усі знаємо, там, ми усі бували в Європі, у різних країнах, і ми бачили, як це там, як там вулиці виглядають, і як це у нас. Ось хоча б, ну, є якийсь рух? Дивіться, насправді, якраз на протязі 10 років я входжу в групу, в комісійну групу міста Дніпра, області, саме по безбар'єрності міста. Зміни є, вони є, не дуже. Хотілося б, звичайно, щоб вони пришвидшились. Арена, але навіть мене дуже що дивує, саме зараз, під час такий час непростий, все ж таки враховується, все, коли ремонтуються будь-які заїзди, з'їзди, під'їзди, дорожні покриття. І враховується все ж таки, що тут може проїхати людина з інвалідністю, а навіть я їжджу на візочку, і я відчуваю це, що я можу більше відвідувати більшість локацій нашого міста, саме відпочинку. Це є. Це є. З приводу щодо по відношенню соціального відношення саме соціуму, суспільства людей. Дуже мало про це говориться, треба більше все ж таки це афішувати, щоб розуміли діти і їх батьки, перш за все. Ну, от, на мій погляд, зараз категорія там 40-50+, вони чомусь не розуміють, чому людина з інвалідністю має, мусить і має право бути об'єднаними з цілісністю, з суспільством. Тобто, щоб не було жодних бар'єрів у спілкуванні, у відношенні взагалі. Тобто, і в мене є... Звичайно, з молоддю навіть простіше. Так, звичайно, звичайно. Я спілкуюсь з багато, я тренуюся з малечою, з підлітками, з молоддю. І мені їм легше набагато донести, що я ж така людина, як і вони, ніж дорослим людям. Вони сидять і не розуміють, чому я маю то робити, коли хтось мені щось типу має забезпечувати. Ну, хоча насправді, якщо створити вільний простір, то кожна людина буде себе почувати гідно і робити, і, не знаю, створювати будь-які ідеї, і від того буде дуже велика користь. І не тільки для суспільства, але й для міста. Я знаю дуже багато ідейних людей з інвалідністю, які можуть змінити не те, що місто, а в цілому і країну. І таких насправді дуже багато. І коли підписали конвенцію ООН по правам людей з інвалідністю, я одразу ж почав працювати з місцевою владою та з усіма, навіть із президентами, і ще тоді нині з нинішнім президентом Володимиром Олександровичем Зеленським.
ми дуже, його дружина ну, зачепилася за то і підтримує. І саме через вільний простір люди себе, люди взагалі з інвалідністю, кожна людина, байдуже і похилого віку, вона має перш за все вільно пересуватися будь-де, як, де і коли захоче. Але є які, є які такі маленькі нюанси, це маленькі бізнеси, які вважають, що в нього є бізнес, навіть якщо він орендував якогось, це я просто приклад вам кажу, орендував якесь приміщення під свою ідею, але не хоче його якось благоустраювати так, щоб туди був вільний простір для всіх. Тобто, звичайно, є магазини, які б я хотів відвідувати, але не можу, бо там сходи. І саме через те, що в нас є закони, ми можемо таких людей трішечки нагрівати, наказувати. Тобто, і вони роблять сквозь зуби, але роблять. Тобто, я вважаю, що ну, це от просто уявіть собі, наприклад, усі сходи одномоменту забралися. І лише тільки підйоми і пандуси. І от люди, замість того, щоб ходити по сходах, вони просто так от ходять по тих пандусах, як, ну, спіралеобразними їх можна зробити, будь-якому. Ну, тобто жодних сходинок. Як ви собі уявляєте взагалі от такий простір в цілому, коли там, де немає просто сходів? От я уявляю. Тобто, а мені складно уявляти, наприклад, там, де дуже багато сход, і ти просто сидиш, отакі, ти розумієш, що тобі туди треба, і там є те питання, яке може вирішитись, і ти просто туди не можеш потрапити, бо хтось чогось вирішив, що тут мають бути сходи так простіше. Ну, типу, для 100 людей з ногами простіше, ніж для 2 людей на візках, яких, типу, можна підняти. Ну, я не вважаю, що, ну, мені не дуже приємно, коли мене хтось торкається або щось. Ну, типу, це дуже індивідуально. І я вважаю, що ми кожен маємо підтримувати одного. І йти разом для покращення простору в цілому. В Європі немає взагалі людей з інвалідністю. Їх дуже багато там. Вони їздять, користуються усіми принадами, парками, транспортом. Там до того відношення дуже вільне і просте. У нас чомусь з цим дуже-дуже довго. Я вже дуже багато років за цим дивлюся. І дуже-дуже тривалий час. Воно йде, воно лізе, воно потихеньку. Бо саме, певно, через таких, як я, і ще хтось є такі, проголошуємо і кажемо, а нас дуже багато. Тільки в Дніпрі до воєнного стану часу було 5 тисяч осіб з інвалідністю. А від скільки їх зараз, скільки ми років воюємо, скільки хлопців повернулися. І саме ті люди, які захищали нашу державу, вони не те, що мають себе почуватися в комфортних умовах, вони мають знати, перш за все, що вони відвоювали і для кого вони відвоювали. Перш за все, це їх простір, за який вони воювали. Це їх земля, це їх країна. Тому ми маємо і мусимо їм створити умови, і щоб вони не думали, що повертаючись звідти з фронту, вони потрапляють в якісь жахливі умови, і де нічого не вирішується, бо хтось щось там, якийсь указ здав, або неправильне рішення в свою користь. Для збагачення, або як я не знаю, як хочете то називайте, своїх карманів, щоб не зробити десь там ну, пандус або з'їзд. Все зараз це дуже просто, це все є. Просто робіть і все. Ти правильно сказав стосовно Європи, і мій колега дійсно таке соціальне питання підняв дуже правильно. Але ж, можливо, річ у розумінні суспільства самого, підходу до тих людей, котрих потрібно вважати повноцінними членами цього суспільства, правильно? Так роблять і в Європі, і в світі. Ну, в Європі завжди усюди ти можеш потрапити в будь-який шоп, тобто магазин, супермаркет. Там люди з інвалідністю на візках, на милицях, на ходунках, на чому завгодно. А вони просуваються вільно, вони постійно в тому просторі.
Там діти гуляють, прогулюються з дітками, які на візках, і це нормально. Той час, коли у нас майданчики зараз, до речі, в Кривому Розі зі своїм благодійним фондом, мені вдалося через МОМ збудувати в Кривому Розі на школі, на території школи для дітей з інклюзією майданчик. Звичайний гральний майданчик з інклюзією, там, де не дуже багато діточок з інвалідністю, там біля 15 осіб на тій школі, але вони в загальній школі, соціальній загальній школі, де, звичайно, дітки здорові навчаються, і вони теж разом там навчаються. І саме через такий прикол, щоб творити там майданчик, ми зближуємо. Тобто це будування вже нового суспільства. Ці дітки, вони будуть підростати разом, і в нього буде зовсім інакше уявлення, відношення, уявлення. То не буде якесь, знаєте, там, я не знаю, дискредитування, або як на моєму віці, коли я був малий і взагалі дуже тривалий час, я тільки й чув, давайте там для інвалідів зробимо там от у полі щось, хай вони там собі сидять. Окремо. Так. І бачать там закати, заходи, сонця і то, все, восход, да. І все. Ну, тобто, хай сидять і не заважають тут там вільно собі якось там відчувати. Ну, тобто, це тупо, я вважаю. І той, хто такі пропонує речі, взагалі треба його від загального суспільства відокремлювати і десь там, ну, прилаштовувати так, щоб він попрацював і мав, мав свою ціну, він мав заробити якось для суспільства гідно, перш ніж щось таке пропонувати. Дещо дотичне питання до того, що було, до тієї теми, що підняли, і тим більше, що в тебе досвід є архітектурний, ось те, що ти проєктував ті будинки, наскільки вдалося, що це за будинки, по-перше, розкажи, де їх можна побачити у місті, і наскільки вдалося реалізувати, ну, напевно, що в тебе були ідеї, як вписати їх у цей, як вписати в них людей з інвалідністю, щоб вони були доступні, напевно, що. І наскільки це вдалося реалізувати? Я зрозумів питання. Так, є одна будівля в місті, саме в місті. Є декілька будівель поза містом. Це котеджі. Під час, коли я навчався, здобував освіту свою. Паралельно ще й працював. У мене був друг і наставник, який мене навчав в тому, і саме через це я пішов в будівельний заклад навчатися. І є одна будівля, це котедж, він з трьох поверхів, і він повністю, там людина з інвалідністю, дуже тяжкого ураження, він проживає на другому поверсі, там враховані усі моменти, і заїзди, і з'їзди, і підйоми. Ця будівля знаходиться на 12-му кварталі. Якщо власник захоче її показати, ну, прийме таке рішення, то я ж, звичайно, покажу. Тільки так. А наразі в мене є багатий досвід з приводу пандусів, з приводу усіляких ідей і конструкцій, які можна, от знаєте, як дуже часто каже, міськвлада якось приймає рішення, ухвалення тих будувань або якихось споруд. От дуже довго приймалось рішення щодо споруд пандуса людям з інвалідністю на нижніх поверхах будівлі, багатоповерхових будинків, тобто загальних квартирних. І дуже довго тривалий час приймалось рішення, як саме зробити по закону, щоб був заїзд до квартири. Бо, на жаль, сучасні умови і ті старі будівлі радянського часу. Це і найбільша проблема, просто вийти з квартири, перший крок зробити. Це дійсно так. Вони не передбачені так, щоб я міг вільно вийти і зайти, до своєї потрапити свого житла. І тому наразі з зовнішньої сторони будівлі будується пандус, і він реєструється як вулична гарнітура.
це такі моменти, хитрість, і вона все повністю на законодавчому рівні. І я думаю, ще багато таких приколів можна придумати, аби вільна людина могла себе почувати. Так само з заїздами. Ну, звичайно, бруківка – це є така перешкода. Я за те, щоб бруківка була, але вона була більш така зглажена. Бо візочки, вони все ж таки не дешеві, а деякі вартістю, як і автомобілі, коштують. Тому, звичайно, треба ураховувати ті моменти. Там, де будується будь-який простір вільний, краще все ж таки асфальтне покриття. І це і безпечніше, і взимку, і взагалі. Коли ти вступав до навчального закладу, це, ну, ти цілеспрямовано вступав, щоб ось покращити ці речі, чи це були пошуки себе, може, тому що ти потім займався там розведенням собак і таке інше? Як це поєднувалося? Я дуже був різностороннім, і мені подобалась і музика, і собаки бійцівські. Я розводив пітбулів стафрошицьких. І я малюванням займався. Ну, більше малюванням, напевно, мені то іноді, перебуваючи в дитячому будинку, і коли до нас декілька разів на рік приїжджали, ну, як то кажучи, спонсори, амбусадори, там, які підтримували в цілому дітей, це були іноземці з різних країн, континентів навіть. І я свої малюнки їм продавав, і, власне кажучи, трішечки я її підтягнув так свою іноземну мову, саме англійську. І зараз вільно почуваю себе на міжнародних змаганнях, і взагалі в Європі, де б я не був. І коли я почав вже так, скажімо, комп'ютери ще були в мене, ну якось воно все до того йшло. І, звичайно, коли я закінчував школу, і в нас там, ну, як то кажуть, облаштовували, прилаштовували до якихось вузів, і коли всіх вже облаштували, я питаюся свого класного керівника, а мені куди, що мені робити? Вона так окуляри пропустила, ну ти в нас хлопчик такий адаптивний, розберешся сам, в тебе 2 місяці, бо потім в тебе буде дуже багато часу вільного, якщо не встигнеш. Я такий окей, і тоді на той момент я на декілька вузів здав екзамени, і в мене було, ну, можливість вибрати, і я вибрав вуз. Усюди, усі вузи були не безбар'єрними, але саме там, де я в будівельному навчався, там було 7 поверхів, де з 1-го по 5-й я мав по аудиторіях рухатись. І, ну, так сталося, що в мене нормальна аудиторія була, одногрупники мої були. Ми дуже, ну, тісно спілкувалися, і вони допомагали мені пересуватися по аудиторії. Я взагалі не відчував себе якось там обмежено. Ну, сходи так, це таке завжди, але, ну, слухайте, я з дитячого віку, з дитинства по тих сходах, і навіть в дитячому будинку моя група, там, де я перебував, вона була на 3-му поверсі, і ліфт не завжди працював. І тому так, по сходах якось так, як то кажуть, ну, мені завжди не хотілося сидіти на місці, і тому я завжди десь щось лазив, мотив, і, звичайно ж, так і сталося. І так здобував освіту, і паралельно працюючи, і, напевно, виховуючи в собі мислення, перш за все, в мене було бажання дуже змінити саме наше місто і зробити його дійсно гідним, безбар'єрним, і щоб можна було почуватися себе вже навіть як і в мене, коли в мене буде похилий вік, але я буду знати, що я на війську виїду, я буду знати, що там я десь залишив за собою слід, там я боровся за той з'їзд або ще щось з того приводу. Як все це зі спортом вдавалось поєднувати? Складно. Але через спорт, ну, дуже, по-перше, дуже було в мене такий перевал, перепад дуже різкий був. Я здобув освіту, я працював вже в сфері будівництва. І потім в 2012 році була криза,
мене з другом була маленька фірма, ми молода була фірма, і ми всього півтора десь року, можливо, два. І коли була криза, дуже великі компанії будівельні, вони позабирали геть усе, навіть ремонтні квартири, тобто, і так сталося, що ми сиділи без роботи просто. Ну, тобто, щось було, але то було не цікаво. І такий момент, я на той момент ще проживав в будинку похилого віку для людей з інвалідністю на Придніпровську. І дуже складно було, а мені, перш за все, перше хотілося вирватися звідти. Бо я розумів, що там то буде кінець, якщо я нічого не буду робити. І я рухався, і спорт. Ну, вода, по-перше, мене завжди заспокоювала. В будь-яких умовах стресових, яких я перебував, їх дуже було багато на моєму шляху. Ну, зачастіше це було саме через людей, які думали, що вони здорові. І дуже багато доводилося саме в собі ламати ті моменти, ну, ту злобу, якусь образу. Це було дуже в таких странні ситуації, дуже незрозумілі по відношенню до мене, як до людини, бо я з інвалідністю. І цей соціум мене в деяких випадках ламав, психологічно ламав, і я дуже багато чого і не хотів. Ну і саме через те, що я плавав, я просто плавав і потрапив до свого тренера. Я навіть скажу більше, я 3 місяці плавав, я не знав, що він тренер національної збірної, ще й головний тренер. Я просто ходив плавати, бо мені запропонували, є можливість, ну, як реабілітація, і все. Це про Геннадія Довіченка. Так. І потім пішло-поїхало, і він мені запропонував поїхати на загальні збори національні в Крим. Це в 13-му році. І я подумав, чому не спробувати. До того ж, Крим мені дуже подобався, я завжди кожного літа робив спроби туди їздити. Відпочив. А там вже була база для інваспорту? Так, там національна паралімпійська, дефолімпійська. Котра зараз Русня захопила. Так, там була національна паралімпійська, дефолімпійська, олімпійська база. Там усі, ми там тренувалися усі. І олімпійці, і дефолімпійці, і паралімпійці. І то дійсно було круто. Там, де дійсно спорт був тут, зараз і для усіх. Тобто ми не відчували себе якось там, що ми паралімпійці, там якось дуже багато таких розсудів було щодо от олімпійці так працюють, паралімпійці так працюють. Слухайте, ми працювали там, ми плавали з олімпійцями, я з Кеселем плавав в Дніпрі дуже часто, і на одній доріжці, і разом окремо, і поруч. Тобто, ми розуміли, що ми знали, ну, звичайно, багато людей не розуміють. Але насправді то дуже крута атмосфера, і я дуже сподіваюся, що дуже все скоро, все воно відновиться. Тому дуже бажаю якомога скорішого завершення війни, і щоб ми почали дійсно потужно, я би так сказав, розвиватись і відбудовувати державу. Антоне, у мене якраз питання. От ти пройшов і Крим-Рим, як то кажуть, так? Я з Криму виходив під час окупації, ми сиділи ще тоді десь, не знаю, 2 тижні. І російські військові ходили, я кожного разу виїжджав на візку, і мій візок нюхала собака на взривні вещества, тобто я на нього дивився, а там хлопчик. Ну я тоді теж був ще молодший. Але я розумів, що ну, собака в тому випадку виглядала набагато розумніше, ніж той хлопчик. Бо собака не розуміла, що від неї хочуть. Нащо ти мене підводиш? Ну, коли я вийшов, я з бази нікуди не виходжу. Мені їсти навіть привозять, тому то було дуже весело. От тому і питання. В тебе дуже багато було іспитів в житті. Ну, окрім того, що ти людина з особливими потребами, так як зараз кажуть, інвалідність. З інвалідністю, так, вибач. Особливі потреби, там є трішечки там, нюанси з розмовами вам. Да. Нічого, я просто, це нормально. Да. Проте теж треба казати, треба що казати, і ми розуміли, і наші. Да, звісно. Там є брошура, це нормально для толерування суспільства. Людей з інвалідністю, там можна прочитати, це дуже
До речі. Щоб толерувати суспільство, звісно, це треба, щоб впроваджувати ці терміни, щоб так. ми спілкувалися так, нормально. Так. Але інший іспит життя – дитячий будинок. Але ж все одно є люди близькі, які з тобою були все життя. Це були якісь люди, можливо, будинку дитячому, це, можливо, були якісь вчителі, можливо, якісь тренери були, так? А зараз в тебе є родина. Розкажи про тих особливих людей близьких, які тобі допомогли не зламатися по життю. І підтримували, безумовно. І підтримували, звісно. І зараз. Насправді так, в мене в дитинстві, в дитячому будинку, ну, в моєму віці, це були 90-ті роки і початок 2000-х, там було не дуже солодко. Це були такі, знаєте, авторитетні моменти, як по поняттям усе. І саме виховування і перебування в таких будинках, менталітет, чи як то правильно сказати українською, він виховувався таких на понтах. Тобто педагогіки, як в цілому, не було. Була вихователька, була жінка. І це дуже було дивно, коли жінка виховувала 30-40 хлопців, які в одній групі сидять. І це було виховання таке, якщо той, хто старший, вона команду дала, відгамцелили усіх, кого треба було, ну, до кого було. Ну, тобто ми там такі були умови на виживання. Я вже 9 років розумів, що це треба змінювати якомога швидше. Бо там насправді це було як збудовано руками. Якісь такі, знаєте, я авторитет, я от зараз я підросту. Ну, така радянська система. І така. Буду вас тут усіх кріпити і все. І коли настав мій час, мені тоді 15 років, я так скажемо, взяв верх і я почав перевиховувати не своїх однолітків і підлітків, а саме систему, систему виховання, саме вихователі, і давав їм розуміти, що ми тут проживаємо, ми тут виховуємося, і нас тут навчають. Не ви будете нам тут умови ставити. Ви з нами тут, щоб нам допомагати. І ваша в цьому, перш за все, то є ваша загальна повністю цільова ціль і справа. І тому вихователі, так, в мене були два таких вихователі, які мене навчали. Наталія Івановна Біляєва, дуже її полюбляю, вона дуже добра, але вона дуже від мене завжди требувала, щоб я там ліжко застилав постійно. Ровно. Це багато бути. Дисципліни. Вона дисципліна, щоб чистий завжди був. Тобто, і вона дуже мене доставала тим. Хоча я розумію, що наразі, сьогодні, по всякоденному житті, якби не вона, то мені б доводилось когось щось, про щось просити. А я то дуже не люблю. І була ще одна вихователька, Агапова тоді, дівча Кузьменка нинче. Тетяна Олександровна покійна, вона пішла з життя вже, на жаль, коли я дізнався про це, коли саме встановив рекорд на 200 метрів, перебуваючи в Манчестері. І тому ця людина мене більше духовно виховала, вона мені цінності сімейні вкладувала, ну таке, щось таке, про любов, щось, ну, на кшталь того. І, звичайно, на моєму шляху були друзі, з якими я йшов з дитячого будинку. Ну, наразі час іде і час нікого не щадить. Тому якось так виходить, хтось приходить, хтось уходить, але залишаються дійсно близькі люди. І сьогодні на цей момент це мій тренер. Він як на той момент, коли він мене підтримав, він і зараз мене підтримує. Я можу сказати з повною впевненістю, що він є мій тренер, наставник і в деяких моментах батько, бо я з ним і як, і ну, він мені дуже багато чого підказує в деяких моментах, як правильно зробити. Ну і дружина, звичайно, дружина – це мій такий бур, що ли, так сказати, бур, кулак,
через який я просто не здаюся, пру, в мене ідеї, якщо є ідеї, я просто по максимуму намагаюся втілити в життя. І, звичайно, ну, я якщо бачу перешкоду, якщо це перешкода ще є людина, то я вже розумію, що це вже не є перешкода. Тобто треба якось впевнити ту людину, запевнити в тому, що ми маємо рухатися і зворушувати ту ідею разом. Ну, тобто, і надихає мене, перш за все, звичайно, це мій син. Він просто мене, не знаю, я черпаю сили, не знаю, впевненість в кожному дні, коли просинаюся, я знаю, що мені робити. Я не просто не те, що дуже багато людей, навіть здорових, вони просто просинаючись, не розуміють, чим сьогодні робити, і все. І вони проживають одним днем щось, ну, на кшталь того. Не настільки цінують життя. Не настільки. Мене дуже-дуже засмучує той факт, що люди з руками-ногами просто сидять і якось, знаєш, там типу кажуть, ой, та мені влом іти в то, тебе, туди йти, я тут проживаю, мені туди влом іти 2 кілометри. Я йому, дядя, ти що ти гониш? Я по 3, по 5, по 10 кілометрів просто на візку рухаю, там руками маслаю, коли ти просто можеш в капцях пройтись по тому ж простору, якому ми утворюємо люди з інвалідністю. Ти не йдеш по кочугурах, по лісах, там, через якихось там пліти чи щось. Вже все є, просто роби свою справу. Ти просто не кайфуєш від того, що ти ходиш. Звичайно. Роби просто свою справу, я не знаю. Та просто працюй, надихай інших на те. І розвивай місто, поповнюй бюджет. І щоб налоги були, і тоді буде місто квітнути. А Дніпро, це, я так, знаєте, дуже часто жартую, це місто, таке країна в країні. У нього трошечки своє уявлення про життя в цій державі, в цілому, але дуже потужне місце. Я дуже люблю. І людей цих люблю. Я кожного разу, коли з кордону, мені дуже часто кажуть, де б ти хотів проживати, і навіть коли війна почалась. Я з певністю лишився тут і допомагав, і буду, і завжди буду то робити. А є що розказати, як ви познайомились з дружиною? Та ми з дружиною, в принципі, познайомилися в підлітковому віці. Їй десь було, можливо, років 17-16, точно вже не пам'ятаю. І, не знаю, просто спілкувалися. Спочатку дружба? Дружба, так. В неї були свої відносини, в мене свої, своє життя. І ми просто поїхали. Я приїхав тоді з якогось чемпіонату. І я просто їй запропонував, поїхали на Азовське море, відпочинемо разом. Ну, ми тоді з колективом невеличким поїхали. І якось воно трішечки, трохи там все замотилося. Не замотилося, а пізнали один одного більш ретельно. Замотилося. Давайте скажемо так, знаєте, у нас, в принципі, були один до одного почуття, але, можливо, хтось чогось не договорював. І це, впевно, був я, бо я так скромніше, бо я дуже поважав і завжди поважаю, і простір, перш за все. Ну, якось так воно все дуже-дуже швидко розвивалося. І потім, коли я вже зрозумів, що вона моя, ми один у одного, і я почав рухатись, і просто рухатись дуже сильно, дуже потужно. Ну, бо я розумів, що мені треба бути, перш за все, на крок попереду від того соціуму, від тих умов, яких мені сьогодні утворила моя держава, моя країна і, перш за все, суспільство. Я маю розуміти, що я маю рухатись попереду, щоб бути на плаву, я не знаю, як це сказати, виховувати дитину на рівних з усіма. У мене дитина здорова, дружина здорова. Ну і треба якось так, в мене є про те уявлення. Сьогодні бачився з Оксаною Бутурчук, також розмовляли з нею.
про її досягнення. От сьогодні і встиг, і до вас дуже хотілося дізнатися. Ну, хочеться дізнатися більш спортивно, як готувалися до Олімпіади. І ну, таке питання сьогодні задавали Оксані, і хочу вам адресувати, яка медаль з цих двох далася вам найтяжче і чому? Ну, от дам одразу відповідь з приводу медалей. Кожна моя медаль, вона є тяжкою. Кожні мої змагання я викладаюся максимально і наповню. Я не вважаю так, щоб якісь там місцеві або міжнародні змагання, і ти, типу, пріоритети ставиш. Ну, тут я сьогодні так, чисто, ну, формально виступлю, бо ні. Я завжди на всіх змаганнях виступаю так, як і можу, і викладаюся наповню. Ну, тепер з приводу моєї підготовки до Паралімпіади. Вона була складною, вона була дуже тяжкою з приводу нервовою і емоційною. Дуже-дуже-дуже було багато моментів з приводу жахів, я не знаю. Ну, мене дуже турбувала саме війна. Війна в нашій країні, воєнний стан цей, і прильоти, і коли я мав бути на тренуванні, плавати, і це було, ну, я був вимушений під час повітряної тривоги лишати тренувальний комплекс і йти, щойно зайшовши у басейн. Тобто я міг проплисти 2-3 хвилини і вийти звідти. І колись декілька разів я мав наміри ігнорувати те, але потім, ну, знаєте, як то кажуть, війна не жартує. Був приліт, і був приліт дуже сильний, а під час моєї підготовки до попередніх змагань на чемпіонаті світу відкритого, це перед Паралімпійськими іграми до Парижа, вони були Мадейра, і за тиждень до того, до мого виїзду на міжнародні змагання на Мадейра, стався приліт. Я на той момент з дитиною по двір'ї гуляв, і ми йшли вже додому. І дуже нас врятувала саме майданчик з металу, через, за яким ми сховалися. Але коли я потрапив до свого мешкання і побачив, що там було, то було не дуже завтішно. І я вже думав, просто може їхати, може це знак якийсь, знаєте, може лишити то все і їхати звідси і все. Ну, тобто, і ці думки, вони завжди присутні, насправді. Бо я переживаю через свою сім'ю, через свого сина, якого я мушу і маю виховувати, і виховати гідним українцям. Тому і якось воно трохи тривалий час терпів, воно стихало, і я починав знов тренуватися, бо мене все одно це повертало якось до життя. Бо я розумів, що якщо постійно від того бігати, не втечеш. Все одно не втечеш, і на жаль, на мою думку, в кожного своя ракета. Якщо мені судилося померти в цій державі через війну, так тому й бути. Я через це не дуже переживаю. А якщо мені судилося розвивати цю країну, цю державу, так тому й бути. Я від того тільки буду радий і радіти від того, що я буду бачити кожного дня, як квітне моя країна. Трохи про організацію Паралімпіади, що сподобалося, що не сподобалося, і про подальші ваші плани, що плануєте робити саме в спорті або не плануєте. Дуже цікаво дізнатися, де я можна буде вас побачити. Я одразу продовжити кар'єру спортивну? Да. Да. А, Антон? Ну, допоки я буду продовжити свою кар'єру. Я дуже себе добре почуваюся. Клас, все добре. І в мене малому майже 4 роки, він мені не дає розслаблятися, я постійно в постійному такому тонусі, в русі постійному, і мені подобається тренування. Я буду тренуватися, але поза тренувальні в мене є дуже багато ще питань, з які я працюю. Це благодійність, це праця з нашими ветеранами військовими, і ми працюємо.
І, звичайно ж, на користь міста, області наші, ну і країни, держави, тобто працюю з суспільством. Це здорово. А тепер про Паралімпіаду. Щоб... Про Паралімпіаду, так. Да. Що, подобалося, не подобалося? Умови, чесно кажучи, ну, попередні Паралімпійські ігри, ну, мені в Ріо більш подобалась організація, там було більш атмосферніше. А в Парижі було так більш-менш, ну, якщо порівнювати з відкриттям Олімпійських ігор, і Паралімпійських ігор, то Паралімпійські ігри, вони були більш стриманіші, ніж Олімпійські, більш такі, ну, тобто, нормальні, я би так сказав. Щодо організації самих спортивних заходів, ну, тобто, все було чітко. Ну, я не можу сказати, що щось там було не так, хтось щось в чомусь якось був обмежений. Питання, які там ставалися, вони дуже швидко вирішились. Французи дійсно добре попрацювали з організацією саме через волонтерів, які були просто усюди. І коли виникало якесь питання, воно дуже швидко вирішувалось через волонтерів. Це було моментально і локально. Тобто і на візках себе люди вільно почувалися, умови утримування щодо харчування. Я не знаю, як там було у олімпійців, ну, трішечки знаю, звичайно. Ну, харчування можна було б трішки підкоригувати, але нормально. Нормально, можна було це все витримати, пережити. То не було великою проблемою, насправді, бо я коли їхав, я не думав про те, що я там буду їсти, спати. Я їхав, звичайно, перемагати. Я їхав представляти країну нашу. І в мене були наміри там перемагати. Я розумів, чого мені там чекати. Трішечки розумів. Бо в кожній країні, коли проводяться подібні такі заходи, вони ретельно опрацьовуються. Звичайно, будуть питання завжди, але їх можна вирішувати на місці. І, чесно кажучи, щоб я якось себе відчув обмежено або якось дискриміновано, як людина, ні. Я почував себе вільно, в мене було вибір потрапити до будь-якої локації, там їздив транспорт, ну, тобто, не те, що через те, що я там на візку, там навіть люди, звичайно, які ходили, ну, можливо, якось там з милицями або з тростю, вони себе почувалися комфортно. Так всі спортсмени, паралімпійці, вони комфортно себе почувалися. Можливо, комусь щось не сподобалось, але то вже особисто. Мене все влаштовувало. Антоне, мене дуже цікавить от у професійних спортсменів питання емоційного стану. От що ти можеш згадати, от саме яскраве там з трьох Олімпійських ігор, що з тобою там произійшло, таке от прям від чого там дух перехватив, ну там перехватило там прям щось таке. Да, які емоції там прямо зашкалювали. Ну, більшість я був в Ріо-де-Жанейро в 16-му році, і в 20-му році в Токіо, і в Парижі в нинішньому. Певно, якщо порівнювати, то більшість я емоцій отримав, дійсно емоції, от такі спортивні, такий стан, там, де все переживаєш. Це саме в Токіо. Бо тоді ми переживали коронавірус, епідемію всесвітню, можна так сказати. І дуже було, ну, так трошки боязно щодо, ну, по-перше, це був захід перенесено. І дуже хотілося виступити, бо ти розумів, що ти готувався. Ну, і, звичайно, війна. І тому в Токіо, по-перше, це були мої найкращі результати. Я відчував цю перемогу, я дуже-дуже сильно натхнення. Відчував. Натхнення від українців відчував. Я дуже гідно почував саме через те, що я з України тут сьогодні.
Ось. Ну і ще такий момент, після виступу в Токіо у нас іде інший паралімпійський цикл, тобто трирічний. І пішли мої чемпіонати світу, тури, відбори, Європи. І мені там вдавалося дуже часто перемагати. І саме натхнення в мене було через моїх хлопців, друзів, які зараз на фронті. Мені дуже кортіло і хотілося, перш за все, їх підтримувати своїми здобутками, своїми перемогами, щоб вони, ну, дати їм зрозуміти, щоб вони знали, за що вони воюють, за те, що в цій країні є дуже багато потужних, могутніх хлопців, спортсменів, людей, жінок, ну, матусь, ну, байдуже, кожна людина в цій державі, вона є могутня, і вони, щоб вони відчували цю підтримку, щоб вони знали, що вони виборюють, і це їх підтримувало. І дуже багато яких хлопців, на жаль, сьогодні нема, але є ті, що є сьогодні, вони дуже потужно захищають нашу державу. І дякують, завдячують нашим перемогам будь-де. Будь-то конкурс якийсь з малюнків, будь-то шахів, будь-то паралімпійські ігри. І саме через це мене дуже надихало. І в мене завжди було таке стремління, щоб рухатися вперед ще. Бо я розумію, що допоки триває ця жахлива, я не знаю, вбивство наших людей, нашої нації, наших людей, тому я буду рухатися тільки вперед. Я не маю просто права якось сидіти в осторонь і за цим просто дивитись, наблюдати. Ну, мене то турбує, бо я лишився тут. І я знаю, що я можу щось зробити. Як і кожен українець, який сьогодні тут, це ж маєте це ж розуміти. Антон, давай ще візьмемо зворотню сторону медалі. І тут, ну, багато говорили про те, що було у тебе в житті, але є тут згадати якусь подію, про яку хотілося б забути назавжди, але про те, за що тобі було би соромно. Ну, вибач, мабуть, якщо там прийдеться щось. Якщо можеш відповісти, так. Треба поміркувати. Подію, за яку мені хочеться б забути, але й соромно. Ну, мені дійсно буває іноді соромно через те, що я іноді критикую дуже. Коли починався рух мій з приводу безбар'єрності, я дуже критикував міську владу, мерів міста. Тобі зараз соромно за це? Ні, мені соромно через те, що я там казав їм. дуже недобрими словами, бо там камер не було, звичайно, і я висловлювався. Тобто ти був відвертий? Я максимально був відвертий, тому що я знав, що я був правий, я їм казав їм, чому я мушу тобі, щоб щось розказати, як будувати ті пандуси, і ще й до того я мушу до тебе заповзти по тих сходах. Ти тут сидиш на своєму шкіряному кріслі і вивалюєш про те, що, ну, то неможливо. Будівля не співпадає відношенню, умовам, щоб щось там робити. Слухай, ну ти собі крісло це затяг шкіряне, чому ти не сидіш, ну, на звичайному стільці? Затяг. Потайну кімнатку зробив собі в кабінеті через шафу, зробив, тобто все можна. І іноді казав, що вони там і мудаки, і все таке, ну коротше, ну як я казав, мене дуже розривало, розпирало. А деяким я пропонував, що вам треба як Кернесу покойному кожному по кулі в хребет, щоб ви щось почали робити. Бо там, насправді, в Харкові, мені дуже шкода, що з ним так сталося, але вже як сталося. І він дуже добре зорієнтувався. Він зрозумів, що треба своє місто переоблаштувати. І там дійсно вільний простір. Там дуже вільно себе почуває кожна людина з візком. Я туди навіть з сином своїм їжджу в дельфінарії під час воєнного стану. І я туди їжджу, бо я знаю, що я там на візочку з ним усюди пройдуся, і по парках, і все. Навіть заклади, каву просто попити, я можу заїхати спокійно на візку. І
Дуже багато мерам треба на те звернути увагу. А Кернесу почоти і повага, і хай відпочиває спину. Ну, останнє запитання від мене, Антон. А що ти, які б ти слова мог би сказати починаючим спортсменам, от з інвалідністю або і ні, от щоб досягати такого рівня, щоб завойовувати медалі на Олімпійських іграх? Перешкод буде, ну, перш за все, треба долати себе і перешкоди, які перед тобою становлять. Це перш за все. Бо вони будуть однозначно. Не буває так, щоб працюючи над результатом, і в тебе немає якихось перешкод. Не буває такого, що ти начебто вже готовий спортсмен, і тебе якісь кваліфіковані тренери до того підводять. Дуже багато залежить саме від спортсмена. До сприйняття справ тієї, то, що він робить. Ну і перш за все, звичайно, ти маєш як спортсмен любити свій вид спорту, поважати все те, що ти робиш по відношенню, в плаванні, наприклад. Я маю поважати те, що я роблю. Я дуже кайфую від того, що я роблю. Так мені складно, так мені тяжко, так я розумію, що я міг робити щось легше. Але я приходжу дуже часто до того висновку, що нащо мені йти, якщо я кайфую від цього, і є результат. І я хочу побажати малим, молодим, новим, юним і багатьом спортсменам, особливо коли вони дуже тривалий рік працюють, там такі виходи вже як титан. От з таким настроєм треба і викладатися на змаганнях. Бо дуже багато спортсменів, які думають, що вони дуже сильні, вони, на жаль, згорають саме на міжнародних змаганнях, на стартах. Це така проблемка, вона повсякденна і усіх стосується спортсменів, незалежно від того, олімпієць чи паралімпієць. І тому в цей момент дуже, дуже важно, я би так сказав, треба розуміти, що ти зробив до того, щоб сьогодні стояти тут. І перш за все розуміти і знати, що сьогодні міг би стояти хтось інакший, а стоїш ти. Бо ту справу, яку ти проробив, ти маєш сьогодні просто, вистрелити, максимально дати, впоратись, покласти все на кону і просто зробити те, що ти робив на протязі всього року, часу, всієї своєї кар'єри в цілому, якщо казати. Це суто для спортсменів. Кожен спортсмен має розуміти про те, що він мусить, перш за все, долати свої здобутки, результати, перемагати перш себе, за все себе. Все. А якщо він буде жахатися і лякатися своїх суперників, їх треба оцінювати. З ними треба рахуватися, перш за все, і грати в шахматну партію. Дивитися на них, вчити їх, вивчати, коригувати тим саме себе, прилаштовуватись до суперників і вже створювати умови і коректувати свій труд, який ти кладеш, свою програму тренувальну. Тобто це не так, що, знаєш, як годинник тікає, і ти системно робиш одну справу з рікору. Ні. Кожного року я постійно змінюю свою плавання. Десь менше, десь більше. Залежить від стану, що, як я себе почуваю. Тобто, і тому дуже важливо розуміти під час змагань, що в тебе має бути холодний разум. І ти маєш зробити все максимально холодно і потужно. І перш за все перемогти в себе. І не боятися. Бо саме страх є... страх це стосується не тільки спортсмена, це кожної людини. Саме через наші страхи ми не можемо рухатись вперед. Сумніви і страх треба відкидати завжди. І рухатись, бо боляче буде завжди. Важно розуміти, як ви встаєте, підіймаєтесь і чим ви рухаєтесь вперед.
дуже дивує ваша мужність. І ще хочу, так Михайло вас так розпитав, оцей особливий настрій, або може вплив якийсь, щоб, во-первых, дуже важливо настроїтися на це участь, і ще добувати нагороди. Яке у вас є таке, щоб себе так настроїти на цю... Щось таке є? Є. Насправді є. Є. Я перед своїм прям запливом, я просто відокремлююсь від усіх, від усього. Максимально створюю собі умови в номері готельному. Молюся, звертаюся до Бога. Я дуже часто молюся, бо саме через молитви і спілкування, можливо, з Богом, до мене якісь, знаєш, щось приходить, якісь розуміння. Тобто я не заганяюся. Мені допомагає, перш за все, відкинути усі зайві сумніви. Що в чому страхи, сумніви, якщо я щось, через щось переживаю. Я помолився, все, я знаю, що зараз треба дати трохи часу, не все одразу, а від себе, перш за все, зробити те, що я роблю, як зазвичай, і дочекатися бажаного результату, і вірити, головне в це вірити. І отак в мене і стається перед кожним моїм запливом. Ще до того я повністю збриваюсь. Це не дуже приємна процедура, коли станком голять усе своє тіло. І то весело, насправді. Воно теж бадяже. Це вже щось таке забубоне. Це таке так. Хтось голиться, хтось не голиться. Є забубони, у кожного спортсмена ж там є там... Я повністю збриваюсь, бо мені так легше почуватися на старті у воді. Я відчуваю більше воду, тобто скольжіння. І мені так комфортніше. Сам сказати, що кайфую я від того процесу, коли мене бриють, ні, не можу, це дуже неприємно. Але весело, дуже бадьорить, і вже такий ти, як, знаєш, з тебе зняли усі такі моменти, я не знаю, я скидаю з тим, як це хочеться сказати, епідермисом і волосся, увесь той негатив, який зібрався на мені, я його скидаю, помилився, сполоснувся, чистесенький, йду на старт, бадьоренький, сильний, потужний, і вже стріляю. Тобто там мантра плюс фізика плюс забубони. І так. Все. По-перше, треба не соромитись. Якщо ти відчуваєш, що тобі щось треба під час твого старту, або ти відчуваєш, що треба сьогодні, хочу так, хтось каву йде пити. Я, по-перше, на своїх перших міжнародних змаганнях, я на старт мені мав війти, це в 13-му році в Монреалі, а я в цей момент просто трішечки завтикав і пішов, встав в чергу за кавою, і мені захотілося кави. І я ще не просто її взяв і колочу там, я просто стою в черзі за кавою, я дочекався, і мій тренер вже підбігає в останню мить, ти маєш через 3 хвилини бути вже в кулрумі. І саме тоді ми відпрацювали той момент, як дуже швидко можна залетіти в гідрокостюм, який плавательний, він дуже малий, тягучий і неприємний. І такий прикол в мене був. Ще були приколи дуже багато. Ти можеш собі уявити, якщо б ти вразив би суперників, якщо б ти на старт вийшов з кавою? Я вам скажу так, на якомусь чемпіонаті Європи я саме таке зробив. Я зайшов з кавою в кулрум. Мені довелось показати, що тут кава лише, вони там подивилися, перевірили. Щось інше, так. Так, і я просто сидів, пив каву, бо мені хотілося, і я через це не переживав. Насправді, я декілька ковтків зробив і оставив її в сторону. Такий психологічний момент проти суперників. Це просто приколовся, я прийшов приколоти своїх суперників, бо вони сидять усі такі, там щось трусяться, всі надихаються. А я з кофійком на легке залетів. Зараз, пацани, будемо. Антончик, ще традиційне маленьке питання. Все ж, яка улюблена дистанція? 100 метрів на спині.
Це коньок Євгена Петрова. Питання. Я встигаю там просто розігнатися. Я дуже добре розумію. Дуже комфортно, що... да? Я розумію, що в мене достатньо витривалості. І знаю, я дуже добре вивчаю своїх суперників. І знаю, що в них менше тієї витривалості, ніж у мене. І тому я навіть іноді з них трішечки на цих дистанціях знущаюсь. Влад запитував про близьких людей. Ти свідомо про батьків нічого не сказав. Я знаю, що у тебе був навіть досвід участі в телешоу, коли їх розшукували, розшукали. З тих пір спілкування так і не склалося. Ні, дуже легко відповім на це питання. Дивіться, коли телеканал з тебе знайшов моїх родичів, я їх умовно і назову, бо вони насправді, скажу чесно, ми навіть сьогодні не спілкуємося. Коли їх знайшов і я зробив спробу налагодити якось з ними спілкування, на що я побачив, ну, чесно кажучи, моє уявлення про сімейні цінності трішечки інакше. І вони набагато більше, тепліше, ніжніше з моєю дружиною, з моїм сином, ніж перед тим, що я побачив. Я побачив алочних, холодних людей, якихось там, ну, і вони подальшому не захотіли зі мною спілкуватися. Я це відчув і по сяк день відчував. Я дав змогу, дав час. Я завжди даю людям шанс на будь-які моменти, якщо вони того хочуть. І вмію чекати. Ми пробували спілкуватися, спілкуюся лише я на сьогоднішній день з дідусем і з бабусею, яких ми перевезли з Нікополя, бо там бомблять кожної хвилини. Вони в Дніпрі, в мене в Дніпрі два брати і сестра рідна, з якою я спілкуюся, не буду казати, де вона, бо вона не каже, і я, чесно, не цікавлюсь цим. І з батьками не спілкуюсь. І чесно, мені набагато ближче ті люди, які мене виховували, які мене супроводжують, які мене підтримували. Ну і саме близький мій родич, він ходить вже, чекає мене. Це дружина моя, вона мене завжди підтримувала і в усьому. І коли вона дізналася, що знайшлись мої батьки, ну це складно було. Я не знав, як себе вести в цілому. І там були деякі питання, я з нею радився, бо вона виховувалася і зростала в повноцінній сім'ї. І вона сказала мені одразу дуже просту річ, розумієш, якщо б з тобою хотіли спілкуватися, то з тобою спілкувалися б і так, бо ти дуже тривалий час вже на слуху, і вони знали про те. Просто їх запросив телеканал маякнутися, якось засвітитись. Ну, я розумів, що вона мала на увазі, дуже добре. Ну, також я розумів, що в їхніх якихось, не знаю, немає потреби мені в їх. Тобто вони мені не потрібні. Що тоді не були, можливо, хотілося. Так, хотілося, звичайно. Коли я був в дитячому будинку, я бачив, як батьки приходили до дітей. З яких є батьки. Ну, я трішечки інакше це розумів. Я розумів, що вони щось принесли, і я буду зараз це в це віджимати. Ну, тобто, я на той прикол по-своєму дивився. Не через те, що я був якийсь злий чи щось. Ні, мені було байдуже. Бо я розумів, що це моє життя, і мені, тільки мені, по ньому рухатись. І все. І ті люди, які мене супроводжували, підтримували, вони так чи інакше завжди будуть поруч. І я за це дуже їм вдячний, я люблю їх за це. Ми тобі дуже дякуємо, Антон. Наприкінці моє вже традиційне питання. Скажи, будь ласка, відверто ось свої враження від наше коло, наша асоціація, від нашого спілкування сьогодні, від нашого проєкту. Просто як ти це бачиш сам, твої враження? Я вважаю, що ми дуже-дуже плітно поспілкувалися.
вважаю, що треба таких зустрічей робити якомога найчастіше, освітлювати і, перш за все, розповідати про людей, які прославляють не тільки міста, села, я не знаю, а просто країну. І про них має знати кожна пересічна людина, яка працює, платить налоги, проживає тут, і вона має гордитися і почуватися себе. Вона має знати, що, напевно, наприклад, в моїй будівлі живе там паралімпієць. Бах-бах-бах, замутили щось прикольне. І він ходить на роботу і розказує своїм колегам, тобто, і там, і в моїй будівлі живе там хтось ще. А я бачив там олімпійця, я його бачив по телеку, а сьогодні я з ним привітався, ми пішли кави попили. Ми звичайні люди, ми не якихось там, знаєте, там надземних таких неприземлених людей, до яких важко потрапити. Ні, ми відверті до спілкування. Я завжди кажу, що можу запросити будь-кого на каву, тому проблем в тому нема. Я вважаю, що треба освітлювати якомога частіше таких проєктів і якомога більше. І не тільки зі спортсменами, а з будь-якими людьми, які прославляють нашу країну, які вносять дуже багатий вагомий внесок в розвиток в суспільстві. Бо соціум є, перш за все, соціум – це є всі ми. Як ми себе поведемо, так і отримаємо зворотній удар, так би мовити. Дякуємо тобі. Ти знаєш, я теж хочу сказати, що сьогодні нам було дуже цікаво з тобою. Ми тобі дякуємо. Ти красавчик. Дякую. Правда, Антон, молодець. Ці оплески для тебе. Я нагадаю, що партнери нашого проєкту – Дніпровський клуб «Січ», таверна «Довбуша», 9 телеканал і благодійний фонд «Спирання 25» окремо повітряно-десантній Січеславській бригаді. Ми бажаємо тобі всього найкращого, продовження спортивної кар'єри, безумовно, в особистому житті теж. Дай Боже, щоб в тебе все було гаразд. Дуже вам дякую. Дякую тобі. Вам дякую. Шановні друзі, сьогодні Антон Коль, наш чемпіон світу, учасник паралімпійських ігор, багаторазовий призер паралімпійських ігор, був з плавання, був в гостях в нашому проєкті «Спорт Медіа Клаб Дніпро», Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області. Ми намагаємося радувати вас, радувати нас спілкуванням з нашими провідними спортсменами. Всього вам найкращого, побачимось.